Добре утро, якщо воно добре. Люди мої дорогі, сьогодні у нас 16 січня. Місто Дніпро. З вами я, як завжди, Олександр. І Джулька бігає. Провожає мене, виходить. Ох і морда. Так, да, сьогодні туман дуже великий, я дивлюся. Ви бачите, люди добрі, що тяжка ситуація, ну реально тяжка ситуація, в тому плані, що ми тут живемо і не знаємо, що може трапитись буквально через трошки, буквально може прилетіти куди вгодно. Ви бачите, що творить ця країна, агресор з нами. Це просто жах. Так, люди мої дорогі, ну що ж, понеділок, робоча неділя починається. Живемо, бачите, як оце. І живемо, не знаємо навіть, що може прилетіти в будь-яку секунду, в будь-який дом, да? В будь-яку хату, я не знаю. Ну, це просто, звісно, жахіття. Отак ми живемо тут, в Україні. Сьогодні все хорошо, а буквально через пару минут може бути нехорошо. Ніхто не знає, що очікувати від країни-агресора, що там у головах тих забитих дурницями. І, ну, це просто пробити очередне дно. Я скажу, це крайнє, що може бути, щоб бити по мирних людях прямим влучанням в житлові будинки. Це крайнє, що може, я не знаю, це пробите дно просто. У мене немає слів, це, ну, в голові не вкладається. Так, люди добрі, що ж, працювати треба, жити далі треба. Незважаючи на все, що навколо відбувається, все рівно ми шевелимося, крутимося. По-другому ніяк. А я зараз буду виїжджати в район центру, подивлюся, що там відбувається. Так, люди добрі, у нас у дворі ставлять, я так розумію, скважину. Її почали робити і ось приїхали, продовжують. Це хорошо. Кроме цього, у нас пролітає сніжок, як бачите. Погода. Оце ж воно потепліло зараз, скільки тут, мінус 3 чи мінус 2, і вже бачите сніжок. Летить. І туман, бачите, там далі вже і не видно, і домів толком. Ну, краєвид, якщо з вікна, то так, я бачу, що великий туманець. Знизу так не дуже видно його. Добре. Буду далі їхати. Всім хорошого дня. На зв'язку. З вами був Олександр. Живі, здорові. Слідкуємо за новинами. Якщо що, буду вас повідомляти о новостях, що тут відбувається. Поки самі читаємо, дивимося, то є, ну, і надіємося, що все буде добре, що більше не прилетить нікуди. Повітряні тривоги з нами постійно, щоб ви розуміли. Я просто вже за них не кажу. Скільки їх було, як раніше, да? Для нас це було диво раніше. Зараз це вже, ви бачите, запускають по нас всякі мопеди, шахіди, ракети, все на світі.
падлюка. Тому я вже не дивуюся, вже толком і не кажу, що які тут у нас тривоги, стільки їх. Вони постійно, друзі, вони постійно. Вони вже задовбали. Коли воно вже це прекратиться, нема представлення, чесно. Всім хорошого дня і на зв'язку, люди добрі.